Багатьох див, створених людьми, вона відзеркалює душу народу, його історію. Батьком української літературної мови називають Тараса Шевченка. Саме в його творах наша мова забриніла з незнаною силою і натхненням. Шевченко своїм талантом показав всю велич і багатство нашої мови. Ось його вираз, який з повним правом можна назвати крилатим. Ну, щоб здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Кожен із нас має пам'ятати, звідки ми родом, де наше коріння, глибоко вивчати історію свого народу, серед якого ми живемо. Це ознака нашої культури. А знання своєї рідної мови – священний обов'язок кожного громадянина України. Один мудрець сказав: «Людина байдужа до своєї рідної мови схожа на дикуна, тому що її байдужість до мови пояснюється її повною байдужістю до минулого, сучасного і майбутнього свого народу». Наша українська рідна мова надзвичайно співуча, мелодійна, ніжна. Безсмертні твори Котляревського і Шевченка, Франка і Лесі Українки, Нечуя Левицького донесли до нас її первозданну красу. А відомий український поет Володимир Сосюра закликає всіх нас: «Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть, як стягів красу малинову, як рідного неба блакить». Дорогі друзі, сподіваємось, що сьогоднішня наша зустріч допоможе вам оцінити скарби нашої рідної української мови і залучить вас до найдревнішого порадника, до книги. Сьогодні у нас в гостях чарівне подружжя Степан Чорний і Вікторія Пустовіт, які надзвичайно закохані в наш рідний богуславський край, в українську пісню, в українську рідну мову, які своєю подвижницькою творчістю надихають нас бути патріотами нашої землі, знати, берегти, вивчати і ніколи не забувати своєї рідної української мови. І сьогодні нам випала така можливість поспілкуватися з цими талановитими людьми. І зараз я з великим задоволенням надаю їм слово. Зустрічайте, Степан Чорний та Вікторія Пустовіт. Які талановиті, то ще побачимо, правда, діти? Треба прочитати щось, щоб вигнати талант. Що я хочу сказати вам? Я хочу почати розповідь до цієї маленької книжечки. От коли 7 років тому я була на конгресі українців, а цей конгрес проходив тоді ще, наче коли був Радянський Союз, то були там і закордонні гості. І от коли ви в школі вчились, вам казали, що Тарас Шевченко видав таку не видав, а зібрав собі, написав таку захалявну книжечку. Я все собі думала, коли була малою. От захалявна книжечка, як це іноді захалявою, перевірять, все одно ж заберуть. А оця книжечка, це такий точно був перший кобзар, який зібрали два козаки і випустили його під редакцією в Женеві. Він видавався таємно під редакцією Драгоманова. Це дядько Лесі Українки, Михайло Драгоманов. А клали її в підошву біля каблука, там де підйом. І коли людина через кордон їхала, ця книжечка була в чоботі чи в якомусь іншому ботинку, чи в зуті, біля підошви. Я вам її покажу. І здається, що тут було, якщо ми кажемо слово Бога, а музика – це Дух Божий, то тут, видно, поєднується і слово, і музика. І от ви подивитесь. І дуже цікавий значок, який нам був на пам'ять даний кожному, то я і почну з Степаном Петровичем свою розповідь, тобто нашу композицію літературно-мистецьку, про те, як, чого ж це я починаю з нього. Оцей край знав Шевченко. Він маленьким один раз був на базарі і почув на базарі кобзаря, який грав думу про Марусю Богуславку. І так вона йому запала в душу, що він проносив її через все життя. Я її читати не буду, бо я читала вже її не один раз, ми сьогодні будемо другі твори читати. Але Тарас Шевченко,
Він говорив мовою матері і серця. І він говорив, що нічого кращого немає, як тая мати молода. І так ми Степаном Чорним написали іменно колискову для самого маленького Тараса, ще коли тільки він народився. А слів, яких я почну, не з своїх, а отут на горі, вон там, де друга школа, там висока гора, називається Лобунка, лобне місце, високе місце. І от там жив Іван Сошенко, який колись дружив з Тарасом Шевченком і його допомагав викупляти з неволі. Так там ще в цьому корпусі одному Степан Васильченко, вчитель, це його псевдонім Васильченко, прізвище його Панасенко, так він написав про малого Тараса вам. Ви вчили всі в школі, мабуть, забулись, повість у Бур'яна. Але це є широка повість, це називається повість «Широкий шлях», пролог і заключена частина. Тому ми взяли, будете слухати, нашу поезію співану, а проза Степана Васильченка. Ну а так як наш край багатий на історії, ми починаємо з піснею про історичний наш багатий край. Питання, а ми ділимось. Смислу такого. Ні, не світань, він не буде. Не треба, ні, то треба, щоб було три мікрофони, а якщо мати, то я думаю, так, а ти вище. Україна, а раніше вона називалася Рутенія, Гілея, Роксоланія, Оріяна, а потім вже Україна. І от Степан Васильченко каже, Україна в одному тільки слові для нашого вуха і для вуха чужинців бренить ціла музика краси і жалю. Країна, яка найбільше любить волю і найменше її має. Країна гордої любові за свій народ і чорної йому зради. Країна віковічної боротьби за волю і, як наслідок, велике кладовище. Високі могили по степах, над якими чатують орли. І прекрасна, на весь світ безіменна, невідомо ким і коли складена пісня. Україна – це розкішний вінок із барвінку і рути, та над ним сяють заплакані зорі. Це поема краси і смутку, а найсумнішою сторінкою в ній є доля огненного поета, борця за всіх поневолених, близьких і далеких. Року 1814-го, з 26 на 27 лютого старого стилю, темної ночі, в селі Моринцях на Звенигородщині, в хаті Григорія Шевченка, кріпака пана Енгельгарта, блиснув вікні єдиний на все село воник. Народилася нова, народилася для пана нова кріпацька душа. А в Україні її великий співець Тарас
життя. Ось як про цю ніч розповідає старша сестра Тарасова Катерина. Прокинулася вона вночі і побачила в хаті таємничу картину. Над піччю, на комені горів каганець. На печі стогнала мати. Яка стара жінка стояла на припічку і з чимось полоскалась у ночвах, а воно квилило сердито й нетерпляче. Батько сидів на лаві і гомонів жінкою. Катря схопилась і сіла. Що ж це воно таке? Ага, прокинула, сказала бабуся Повитуха. Братика тобі в коноплях знайшли, будеш мати кого бавити. Озвався й батько, кому-кому, а Катрі буде роботи. Хоче, не хоче, а бути їй за няньку. Ага, то це в нас дитинка знайшлася, сказала Катрі. Батько був жвавий, веселий, подавав жінці то одне, то друге, а сам допитувався, щоб долю новонародженому вгадала. Вона до того була завжди охоча, а тепер чогось одмовчувалася. Яка вже буде, така й буде, ми не обміняємо. На печі болісно застогнала мати і крізь стогін гірко проказала. А бодай вони вже й не родилися, ті діти, як жити в злиднях та неволі. Ой, не гніви Бога, дочко, гріх так говорити, гріх. Може, доля твоїй дитині талант підготувала? Нам усім один талант, що дідові, що батькові, що синові, довічне панське ярмо. І закашлялась. Ой, не клич на дитину недолю, а послухай, що я тобі казатиму. У нас, у Повитух, є така приміта. Ото як ідеш у хату до породильниці, та й заглянеш з надвору у вікно, і там долю новонародженого побачиш. Не знаю, чи й казати, а побачила я, як сидить у хаті повно всякого панства, а поміж них мужик стоїть і щось із паперів вичитує, а вони на нього кулаками махають, кричать, а підійти бояться. Так от воно виходить, що виросте твій син неабияка людина, буде змагатися з панами та старями, а за що, сама догадайся. Бо кажуть же, що народиться такий чоловік, який волю в панів відніме. Волю, тоді рости, синочку мій, сказала мати і ніжно пригорнула дитину до грудей. Ніжно до грудей, мати молода, пригорнула немовля, кличе тихий сон із усіх сторон. Вітри не шуміть нічної пори, зіроньки рясні світіть. Ясної згори у її вікно. По крутих стежках, по курних шляхах доля повела світом сироту.
поганяв, славу щедро дарував, келих доливав, горя гіркоту. Час нас доганяв, річка наша така красива, а не всі знають, як вона раніше називалась. А вона називалась і Рось, тільки це Рось остання назва, так Розань, Росса. Тому люди цього краю називались Росичі, Русичі. А сама Рось, вона понад 360 кілометрів біжить, спішить або спокійно плине через три області – Вінницьку, Київську і Черкаську – і впадає в сивий Дніпро. Отже, вона є донька Дніпра, а які в неї притоки прекрасні. Тільки вслухайтесь: Росава, Хоробра, Боровиця, Раставиця, Реп'яшка, Богуславка, Сваволка. Так от ми сидимо з вами на Сліпому озері. Колись тут ганяли кочівники, а місто там було укріплене за Росю. Тут був паром, це тільки в 33-му році зробили міст. Але на тому мосту вже новий зробили, бо той вже застарів. А оце тут перед нами, де ви проходили канал маленький, то річка Сваволка. Тільки що через будівництво ГЕС її прорили і зробили глибший канал. А ось тут збоку, проти пам'ятника Марусі Богуславці, є камінь. Його, правда, зірвали наполовину, коли плотину робили, але на тому камені була розправа над прекрасною дівчиною нашого краю Оксаною Бондарівною, яку за непокірні, горді, чисті дівочі очі помстились панські слуги опівночі. Але перед тим, як зачитати уривок з поеми своєї про Марусю Богуславку, я колись так проходжу по підрічку, і особливо я люблю ходити туди, де Марко Вовчок відпочивала, там на Бурунах, біля кар'єру, туди ближче до Хохітви, де стояла садиба, де вона жила, але ту садибу купив колись Ян Браницький, а вона вже пізніше жила там, бо колись був у Славі, ця земля належала, по-різному вона переходила з рук у руки, але довгий час належала Польщі. І навіть сам Богуслав був куплений Яном Браницьким. Так от там якась молода пара, видно, чи посперечалися, чи може не відповіло одне другому на кохання. І сплели собі віночок, видно, й любувалися, та й віночок той залишили, і човен той не прив'язаний, так як то якась розмолка вийшла. Якось мені стало так журно, і пишу я таку маленьку зарисовку. Вінок лілей на камені зів'яв, мов долі молодої зрада. Лиш вітер пелюстки гортав, та промінь сонячний світив лампаду. А ще ж недавно сніжно-білі квіти світились зорями у дзеркалі росі, і кожен день хотілося ходити, щоб поклонитись тій земній красі. Я трепетно беру віночок той на руки і кладу на чисте шумовиння хвилки. Нехай пливе обручкою розлуки, як гострий біль, як гострий серця біль. Так і Оксана, тільки в неї біль був за коханим, який не міг в ту хвилину бути біля неї. І от я третю частину з поеми зачитаю про Оксану Бондарівну. Там замок ото стоїть, де церква, де базар, там стояв замок, а сад йшов до самої річки. І от там ратуша була. У ратуші на помості музики заграли. Веселились всюди люди, свято зустрічали. А як стала Бондарівна танець починати, гордо вийшов пан Канівський в пару з нею стати. Не стерпіла Бондарівна і давай казати: «Ви лиш годні мене, пане, тільки розувати. Не торгуйся, люди ж чують, я ж золото маю. Прошу пана, не торгуйтесь, я вас зневажаю». І закипіла панська кров: «Зневажити мою любов, ти вже обранка нічия, Оксано, за все розплатишся сповна. Тебе чекає горда панно, тебе чекає лиш труна». Відсахнула його люто ненависть без краю так і бути. Лиш
не ваша. Буду нічия я. Вчули слуги голос грізний: дайте швидше зброю, я навчу зухвалу дівку говорить зі мною. Розступилася юрба і дала дорогу: тікай швидше, бондарівно, і молися Богу. Мов ластівка легко, пружно дівчина летіла, та вже панова рушниця цілилася в тіло. Швидше, швидше, до каменя вже мало зосталось, та вже панова рушниця пострілом озвалась. І розлігся постріл лячно, лунко у скелястих берегах, та залишилось відлуння назавжди в людських серцях. Не добіжу, не добіжу, вже мало зосталось. Де ж той батько, а чи знаєш, що сталося зі мною? Де ж той камінь, де ж той сірий з чистою водою? Не добігла, не добігла, сили покидали. Тільки хвилі срібнокрилі кров її змивали. І схололо юне тіло в прохолоду ночі. І зоря вечірня тихо заглядала в очі. Не надіне вже вона весільний віночок, і не піде своїм милим у хмільний таночок. Не обніме вже його білими руками, не пригорнеться до нього теплими вустами. Тече, навіть камінь старіє. Скільки ж літ він стоїть, як ота сирота. У легенди вростає гарний камінь той сірий, нашу пам'ять охоче до себе верта. Поставте ж, люди, пам'ятник царівні Оксані Ігнатовій, богині Бондарівні. Бо тут вода й земля для неї милі, тут святість чистоти, яку безжально вбили. Тут гнуться верби і сивіють лози, тут перші радощі і перші сльози. Гранітні валуни ховають таємницю, бо стережуть Оксанину світлицю. Я думаю, бандурам тут звеніти, нести про неї пісню в світ широкий. Дівчата,
свята ж, свічі, і вінки, і квіти, у розмаїто радісне купальське свято. Оксано, бондарівно, богославно, ти в пам'яті, від роду і до роду, бо ця земля багата і дуже славна на цвіт дівочий, на жіночу роду. От одного разу побачила я великий камінь, не бондарівний, інший, а на ньому так трошечки, так як ви то часто, коли ходите на пляж, бачите, так трошки ніби ґрунту і росте або квітка, або листочок якийсь такий пробився, або росточок, травинка. А я й подумала, це ж так і людина. От молода людина, от ви всі ще паростки життя. У вас це ще перший брід, весна. І от іду я весною, тут такі буруни, я на ці каміння кажу кам'яні сади, і дивлюся, там кульбаба, сонячна, маленька, і росте прямо, як ніби в долоні великого богатиря. Я й написала. Сонцем бризнула квітка на великому камені, зачепилася чіпко, хоч і корені зранені. А не холодно зночі, камінь вкрито ж туманом, засміялася в очі, колихнулася станом, не приймаю твою осторогу, друга вірного в серці я маю. Камінь, бачиш, хоч гріється довго, але й довго тепло триває. І лишала я диво рослинку, не страшний їй весні буревій. Гордий велетень, взявши краплинку, ніс до сонця в долоні своїй. Тож, будьте такими світлими, як та квітка, а ще є світліша, не чуй вітер, яка і холоду не знає. І тому, якщо ви говорите мовою матері і серця, то я і закінчу свою думку словом про мову. Я коли написала в журнал «Мова і література в школі», там тільки одну поправочку зробили, щоб додати сили тому творові. Але я зачитаю одну цитату. Раз ми кажемо, і наш поет Олександр Матійко каже, що ми говоримо мовою матері і серця, то уявіть собі, якби нас десь переселили на другу якусь планету, ми б все рівно якою мовою заговорили? Своєю мовою. Грабовський казав, буває, здається, сам круг кості української туди не занесе, а дивись, то тут, то там, і почуєш українську говірку або українську пісню. Мово моя, я тебе не згублю і не віддам. Ти мій гімн, ти високий мій храм. Бо мова дійсно, вона барвиста, як весняні луки. Вона красива і принадна, як ото зустріч зустрічаються молоді та чекають довго, так чекають слова. Бо слово є Бог, а музика – Дух Божий. Якщо ми будемо багаті на ті слова, то ми будемо безстрашні і ми будемо непереможні. Бо кажуть же, що Україна починається там, де туга кінчається. А коли ж закінчиться та туга? А де ж той кордон? І тому, от як зараз пам'ятаю, коли діаспора, всі стають, співають, говорять, люди, здається, може так нам здається, що ну ходимо собі та й подумаєш, Україна, земля, поїду в Карлик чи в Москву, в гості там з'їжджу, а буду собі там. А от твоя земля не там, де краще, а там, де серце заболить. І от ви зараз з усіх куточків, мабуть, України тут сидите, і все рівно у вас і в уяві, і в снах завжди є свій край. Той пам'ятає свою хату, тому присниться мама, тому і, значить, своя стежечка, тому десь, може, хтось чекає друг якийсь. І от твоя земля – це там, дійсно, де заболить серце. Я дякую вам за увагу. І рада, що ви послухали. Можливо, ви хоч трошки задумаєте, що тут дивіться, як ви, дівчата, сидять такі красиві молоді. З одного боку Оксана Бондарівна, там на пам'ятник Маруся Богуславка, там Марко Вовчок, письменниця, яка дійсно була такою красивою, що де вона не з'являлася, всі говорили, ото коса, ото жінка. Тож бажаю вам здоров'я, краси і достатку вашим сім'ям, щоб вам було з ними легше перебути у ці такі скрутні хвилини. Ми щиро дякуємо нашим гостям за те, що вони до нас сьогодні прийшли, за їхню чудову розповідь і прекрасні пісні. І на згадку прийміть, будь ласка, від нас маленький подарунок. Так,
Спасибо. Ого, начитаю. Вже без регулярів начитаю. Це вже Степан. Це Гаврилівна. А це Степан Петрович. За вашу службу, за вашу простину мову. Спасибо. За те, що ви любите наш край і несете серце нашим учням. Спасибо. Дорогі, вже ви втомилися?